одна з наших заслуг фракції «Батьківщина», що сьогодні прийнята програма підтримки ОСББ і ЖБК. Тому що коли ми робили виїзні приймальні в наших будинках, коли спілкувалися з мешканцями, то завжди нам задавали, якщо ми були в кооперативних домах чи в ОСББ, то всі мешканці просили підтримки їхніх будинків. Да? Тобто на криші, ремонт під'їздів, ліфти. Тобто ніколи до цього ще не було такого, щоб ми підтримували з міського бюджету такі організації. Ми все-таки добилися, і сьогодні така програма прийнята. Я вважаю, що це навіть революційна така програма. Ми всі фракції підтримали її.